І ось сьогодні ми святкуємо початок Кіцманя. Початок першої історичної згадки. І переносячись тоді в той далекий 1413 рік, ми розуміємо, що воєвод Олександр Добрий, даруючи Кіцмань з усіма присілками, вже тоді Кіцмань існував як повноцінне село, яке мало свої присілки, яке було, мало свої традиції. І це нам дає підстави стверджувати, що Кіцмань існував задовго до цієї дати, до 413 року. І історичні згадки, історичні розкопки археологічні свідчать про те, що на території сучасного Кіцманя були поселення ще 7-11 століття до нашої ери, так званий період Фракійського Гельштату. Дуже багато років пройшло з того часу, 600 років, і багато води, як кажуть, понесла наша рідна річка Совиця. На території нашого Кіцманя відбулось багато знаменних, приємних і не зовсім подій, починаючи від середнього віччя і закінчуючи сучасною історією України.